Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білешка. Майже 100. Центр виборчком завершує підрахунок електронних протоколів. Чи змінилася розстановка сил? Глина замість асфальту. Жителі Прикарпаття готуються протестувати через аварійні дороги. У чиї кишені змило покриття? Ракетні удари по Іраку. Ізраїль знищив базу бойовиків Хізбола. Яке нове вирішення арабо-ізраїльського конфлікту пропонують у Білому домі? Смертельні розваги. Чому в Україні працюють небезпечні для життя атракціони і як нечесні підприємці домовляються із чиновниками? Розслідування подробиць. Питання повернення українських моряків із Росії вирішене. Про це заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Водночас її російська колега спростувала цю інформацію. За словами Москалькової, стосовно українських моряків, ухвал поки що не виносили. Пізніше українська уповноважена уточнила, наразі тривають переговори про повернення моряків у рамках виконання рішення Міжнародного трибуналу ООН із морського права. Розслідування журналіста Джона Соломона набирає обертів, адже інформація багато на що може вплинути. Тепер це обговорюють у світових медіа. Подробиці автор розповів в інтерв'ю знаменитому Шону Ханіті з каналу Fox News. Докладніше дивіться далі. У команді Боба Мюллера вистачало людей, які ставили під удар і розслідування, і його репутацію. Але зараз уперше в центрі скандалу ключова особа – його заступник Ендрю Вайсман. Джон Соломон – журналіст, який понад 30 років висвітлює роботу Міністерства юстиції, знайшов факти щодо роботи Вайсмана, про які публічно ніколи ще не говорили. І після того, як опублікував їх у впливовому виданні «The Hill», цю тему обговорюють на найбільших телеканалах і радіостанціях Америки. Ось у чому він сам бачить проблему. Ендрю Вайсман і Роберт Мюллер побачили, що справа розвалюється, і у них замало доказів, щоб висунути хоч якісь обвинувачення у змові Трампа з Росією. І на другому тижні розслідування Мюллер-Вайсман, а він навіть ще в новий офіс не переїхав, звертається до впливового українського бізнесмена, якого звинувачують у Сполучених Штатах із 2014 року. Мовляв, можу помахом чарівної палочки Мюллера зняти з тебе всі звинувачення, якщо надаси мені хоч якийсь компромат на Трампа. Йдеться про українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Команда його адвокатів ретельно занотувала все, що стосувалося переговорів із Вайсманом. І ці матеріали отримав зараз Соломон. Проблема в тому, що український бізнесмен не хоче давати свідчення, не волює брехати і вигадувати історії. Тож угода тріщить по швах. А тепер повернімося в літо 2017-го. Тоді справа проти Дмитра Фірташа розпадається на частини. Свідчення, на яких базуються обвинувачення в хабарництві, виявляються шахрайством. І два головних свідки, на виклад яких Міністерство юстиції спиралося для пред'явлення обвинувального акту, відмовляються від своїх показань. У діях заступника спецпрокурора немає злочину. Домовлятися щодо угоди зі слідством – звична практика у Штатах. Але консервативні ЗМІ схвилював моральний бік справи. Адже все виглядає так, що команда Мюллера одразу ставилася упереджено. І ще не маючи доказів і фактів, шукала будь-який компромат на Дональда Трампа. Навіть ціною угоди із захисниками Фірташа. Самому бізнесменові це тепер дає додаткові аргументи в австрійських судах, адже доводить політизованість запиту Америки на його екстрадицію. А для громадської думки у США це додатковий аргумент у суперечці щодо розслідування Мюллера, яке, навіть попри його формальний фінал, вже також турбує Сполучені Штати і не сходить із перших сторінок газет. Не лише ЗМІ. Вибори президента Сполучених Штатів 2016 року сьогодні у центрі уваги також американських конгресменів. Про що розказав колишній спецпрокурор Роберт Мюллер, знає Дмитро Анапченко. Роберт Мюллер може стати зброєю проти Трампа в боротьбі за крісло в Білому домі. Принаймні, в цьому переконані противники президента – демократи. І хоча свою підсумкову доповідь на 448 сторінок спецпрокурор вже завершив, і в ній немає доказів будь-якої змови, конгресмени все ще сподіваються отримати компромат на президента, задаючи Мюллеру питання в ході слухань. І сьогодні таких спроб одразу дві. У 8:30 ранку зібрався юридичний комітет, а в полудень – засідання комітету з розвідки. І на кожному слуханні конгресмен
мене демократи задають десятки питань з підтекстом. Готували їх заздалегідь і розуміють, що це свідчення під присягою. Тобто Мюллер лукавити не може і відповідати зобов'язаний. Міністерство юстиції країни навіть лист спецпрокурору надіслало, забороняючи йому в своїх відповідях виходити за рамки того, що написано в доповіді. Мовляв, тримаєте свої підозри при собі, але в Конгресі хочуть крові і навіть порекомендували Мюллеру цих рекомендацій не дотримуватися. Була інтрига, як вчинить спецпрокурор, і він одразу, ще у вступному слові, повідомив конгресменів, що не скаже нічого нового, не має права озвучувати те, чого немає в опублікованій доповіді, за підсумками його дворічного розслідування. Але законодавці намагалися хитрими питаннями, формулюваннями вибити хоч щось нове, і, зокрема, почули від Мюллера, він дійсно не знайшов жодних доказів зв'язків Трампа і його команди з Москвою, але чи було перешкоджання правосуддю, Мюллер у доповіді не зробив жодних висновків, і за це зачепилися демократи. Пане Мюллере, президент постійно наголошує, що у вашій доповіді йдеться про те, буцімто правосуддю нічого не перешкоджало, і це повністю виправдовує його. Але ж у вашій доповіді не так, правда ж? Правда, це не те, що написано в доповіді. Є і попереджувальний удар від республіканців, і дуже потужний. Напередодні цих слухань опубліковане гучне розслідування Джона Саломона з видання «The Hill». І встановлені не факти, що за Мюллера на другому тижні розслідування, тобто коли фактів у них на руках взагалі ще не було, пробував домовитися із захистом українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Мовляв, дайте мені компромат на Трампа, і звинувачення висунуті в США проти Фірташа знімуть. Якщо це правда, то по позиції спецпрокурора, по довір'ю до нього, цей факт вдарить і дуже сильно. Глава Конгресового юридичного комітету напередодні слухань вже заявив, мовляв, у Боба Мюллера є серйозні докази проти президента, і завдяки цим доказам продовжать шукати підстави для імпічмента. І, по суті, таким чином не приховують, заради чого це все, навіщо їм нові слухання. Довести імпічмент до фіналу демократам навряд чи вдасться. Але якщо зможуть хоча б почати цю процедуру, то отримують привід і для нескінченної критики Трампа, і для нескінчених публікацій в пресі, в надії вбити його рейтинг. І саме тому сьогоднішні слухання настільки важливі. Ну а що в підсумку скаже Боб Мюллер і про що він промовчить, поки що знає лише він сам. Адже слухання і досі тривають. З Конгресу США Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». А в центрі уваги українців позачергові парламентські вибори. У центрі виборчкомі опрацювали майже 100% електронних протоколів і вже взялися за документи з мокрими печатками. Чи змінилися рейтинги? Про це у наступному матеріалі. Після опрацювання майже 100% електронних протоколів крісла у Верховній Раді отримують такі партії. «Слуга народу» – трохи більше 43%. Далі – «Опозиційна платформа за життя». За неї віддали свої голоси більше 13% виборців. На третьому місці – «Батьківщина» – трохи більше 8% голосів. І з невеликим відривом – у 0,07%. На четвертому місці – «Європейська солідарність». Остання політсила, яка проходить до Ради – «Голос». У неї – майже 6%. Тож, за попередніми даними, які зараз дає Центр виборчком, разом із мажоритарниками, партія Разумкова «Слуга народу» матиме 254 місця у парламенті. Від опозиційної платформи «За життя» потраплять 43 народні обранці. «Європейська солідарність» отримає 25 місць, «Батьківщина» – 26, а от «Голос» – лише 20. Інші 56 майбутніх нардепи представлятимуть інші партії або ж є самовисуванцями. Разом із тим, досі залишаються округи, результати на яких під сумнівом. Тож розстановка сил може частково змінитися. У Покровську другий день тривають протести. Причина – зволікання з підрахунком голосів. Дійшло навіть до шин і силовиків на гелікоптері. Усі подробиці знають наші журналісти. Кордони поліції, шини, намети та сутички під стінами ОВК – так рахують бюлетені в Покровську Донецької області. Там спостерігачі на дільниці виявили, що кількість порахованих голосів не збігається із цифрами в протоколах виборчих комісій. Люди кажуть, порушення почали фіксувати ще з дня голосування. В день виборів ми наблюдали фальсифікацію на участках непосредственно. Це вброси були, є на відеозапис. Це були вброси вже після того, як з урн на столи бюлетні виложили, просто вот так пачки бросали. Спостерігачі вважають, що членів ОВК підкупили. За попередніми даними, в окрузі переміг кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов із перевагою в 320 голосів. Та поки що визнати його переможцем офіційно члени комісії не квапляться. У нас різний погляд на життя, але у всіх однакова позиція. Є ж правда, так? Да?
торжество справедливости. Все хотят увидеть результат, который получили. Справедливость должна восторжествовать. Мы приходим, у нас у всех есть протоколы с цифрами, нарушениями, а там сидит три обезьянки. І от ти бійся головою в стіну, не бійся, безполезно. На засідання завели навіть тітушок під виглядом спостерігачів та журналістів. Ми приїхали на ОВК на ранішнє засідання. Були незрозумілі толпи людей спортивного вигляду. Отже, це представники місцевих ОПГ, які підконтрольні меру даного міста Руслану Требушкіну. Зараз так, вони в ОВК, вони в членах ОВК, ну не в членах ОВК, вони там зареєстровані незрозумілими спостерігачами, незрозумілою пресою. І тільки хтось починає обурюватись діями ОВК, відразу йде від них команда, начебто до ОВК, все, на голосування видаляєте його. Втім, члени окружної виборчої комісії відмовились розглядати скарги кандидатів. Отож, ніяких додаткових перерахунків голосів не буде. Кандидати в депутати подали відповідні заяви в поліцію. На території біля ОВК залишаються шини для можливих протестів. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». Напружена ситуація і в 49-му виборчому окрузі. Там ОВК теж намагається затягнути оголошення результатів. Напередодні комісія призначила перерахунок бюлетенів із 12 дільниць. При цьому члени окружкому неодноразово припиняли роботу на невизначений час і зупиняли процес підрахунку. У 49-му окрузі з перевагою у 3 тисячі голосів лідирує представник опозиційної платформи «За життя» Валерій Гнатенко. Вы знаете, работа окружной комиссии превращается в какой-то фарс. Когда итоги голосования на участках не воспринимаются. Назначены очень много перерасчетов работы комиссии. И сегодня только благодаря включению всех журналистов, всех телеканалов, которые сегодня находятся в регионе, а также органов правопорядка, как-то хоть окружная комиссия начала работать. Сегодня они в 12 часов только начали заседание. Полдня комиссия простояла. Вчера рано ушли. И вот такой вялотекущий процесс наталкивает нас на мысли, что планируются какие-то другие махинации. Не можуть оголосити результати виборів і в Щасті, попри те, що напередодні у ЦВК заявили, що від 105-го округу перемогла Вікторія Гриб, в ОВК продовжують рахувати голоси. Поки Україною шириться новина про перемогу Вікторії Гриб, у 105-му окрузі у Щасті триває перерва в засіданні окружного виборчкому. Попри те, що ЦВК вже оприлюднила такі дані, сама комісія в них сумнівається, тож продовжує рахувати бюлетені на дільницях. У нас же були соцісследування предварительні. Нічого не передвіщало того безпреділу, який ми увидели. Округ 105 – це 6 виборчих дільниць, 9 тисяч виборців. Кілька сотень зібралися біля приміщення, де вже третю добу тривають баталії навколо підрахунку голосів. Кілька десятків звернень про відкриття кримінальних проваджень, 6 позовів до суду і численні факти та докази фальсифікації на руках у спостерігачів та самих членів ОВК. І кількість документів зростає. У зловживанні повноваженнями звинувачують голову ОВК Миколу Чернічкіна, адже саме він вніс недостовірну інформацію в електронну систему ЦВК, сфальсифікувавши результат виборів. Це підтвердила більшість членів комісії своїми підписами. Ту заяву підписали 12 членів ОВК. На сайті ЦВК вже опубліковані незаконним чином результати виборів. Я, як член ОВК ТВО-105, офіційно заявляю, ніяких 6 дільниць і ніяких 100% протоколів ОВК не обробляла. На даний момент прийнято тільки 4 протоколи з 6. Сам голова завчасне внесення даних про переможця назвав технічною помилкою. З позивною заявою до суду звернулася і довірена особа кандидата Сергія Медведчука. Вимагають скасувати рішення голови Чернічкіна. У 105-му окрузі вирують такі пристрасті, що деякі члени комісії приходять на засідання вже з охороною, після того, як отримали погрози. Вони ж всі, вони ж понагнали сюди, чорти откуда, ті тітушок, або хто це такий? Це не місце. Ні, це не місце. Сергій Медведчук – кандидат від опозиційної платформи «За життя» в окрузі, де партія набрала максимальну кількість голосів. Пропонує єдиний мирний вихід із цього глухого кута. Ми хочемо рішення. Моє чисте слово, не так, як кандидата, а просто гражданина України, який проживає в цій країні, повинна бути демократія, але в рамках закону вона повинна відбуватися. І на місці ОВК я б сьогодні проголосував і прийняв рішення о відміні результату виборів на 105-му окрузі. Встановити справедливість, провести нові вибори.
назначить сюда нейтральных абсолютно членов комиссии, пригласить для того, чтобы все было в рамках закона и посмотреть, кто действительно здесь может выиграть. Могут ждать адекватного решения. В данном случае решение может быть только одно – признание выборов недействительными, с такими, где невозможно установить настоящее волеизъявление наших граждан. Вы видите реакцию людей, победа была налицо. Еще раз подчеркиваю, не бывает такого, чтобы более 60% поддержало политическую силу и при этом не голосовали за кандидата от этой силы. Але за прогнозами, попереду у кандидатів, спостерігачів і членів комісії чергова безсонна ніч. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». Однак, чи підіб'ють підсумки голосування, невідомо, адже за цілий день ОВК так і не вдалося не перерахувати бюлетені, ні ухвалити будь-яке рішення. Через технічні проблеми ЦВК не змогла внести дані протоколу в електронну базу, а ближче до вечора одній із членів виборчої комісії стало зле. На ношах її віднесли до швидкої, а в засіданні оголосили технічну перерву до завтрашнього ранку. Не вщухають пристрасті і у 207-му окрузі. Чому і там не можуть підрахувати голоси? Про це у матеріалі. Підкуп виборців, підроблені протоколи і заміна членів виборчих комісій вже після голосування. Запекла боротьба за депутатське крісло триває на 207-му окрузі в Чернігівській області. Тут уже третю добу не можуть оголосити результати голосування. Оцей протокол сфальсифікований. І вони хотіли, щоб цей протокол був занесений у систему. Цей протокол я поставила під сумнів. Голова окружної виборчої комісії показує сумнівний протокол. Щоб захистити результати волевиявлення, із 120 протоколів комісія повернула на уточнення близько десятка. За це голова комісії ледь не поплатилася. Вночі у приміщення вдерлися кілька псевдоактивістів і погрожували розправою. Засідання без перерви триває третю добу. Весь цей час голова комісії не полишала робочого місця. Вони не допускали до приміщення довірених осіб, спостерігачів, засобів масової інформації. І в зв'язку з цим окремі члени комісії не хотіли приймати певні рішення. Нас не випустили. Ми сторожимо документи. Ніхто з нас не виходить. Головні конкуренти – самовисуванець Ігор Рибаков та кандидат від партії «Слуга народу» Максим Зуєв. Станом на 19-ту годину розрив між ними близько 1%. Це менш ніж 300 голосів. Всі дільничні виборчі комісії вже пройшли через окружну, лишились ті комісії, які направлені на уточнення. Незалежні спостерігачі та члени комісії звернулися до правоохоронців. Щоб не допустити подальших сутичок, силовики оточили будівлю. Будуть там до оголошення остаточних результатів. А о 19:30 до будівлі ОВК прибули представники Центрвиборчкому. Чиновники показали постанову, згідно з якою голову комісії позбавили повноваження. На її місце призначили представницю партії «Слуга народу». Всі настроєні на те, щоб плодотворно закінчити підсчет голосів і передати відповідні дані в ЦВК. Підрахунок голосів продовжиться і вночі. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці, телеканал «Інтер» з Чернігівської області. Поки тривають баталії в округах, Кабмін вже почав пакувати валізи. Уряд Володимира Гройсмана невдовзі планує відзвітувати про 3 роки своєї роботи. Подробиці знає Лариса Зубенко. Аби перед відставкою розставити всі крапки над «і», представники Кабміну вирішили підготувати звіт про свою 3-річну роботу. Остаточно урядовці складуть повноваження вже перед новим складом Верховної Ради. Проте, як заявив Володимир Гройсман, готові залишатися технічним урядом до обрання нового. Ми дуже відповідально ставимося до забезпечення стабільності в країні і виконання всіх завдань, які покладені на уряд в перехідний період. Ми будемо забезпечувати нормальну життєдіяльність країни, ми підготуємо країну до опалювального сезону, щоб не було жодних потрясінь. Прем'єр сподівається на примноження досягнень чинного уряду. Заявив, розпочаті реформи новий склад Кабміну має продовжити й успішно завершити. Децентралізація, реформа державної служби, щоб запроваджувалися електронні послуги і електронне врядування в країні, щоб ми продовжували підтримку національної культури і українського кіно, щоб ми продовжували впроваджувати нову українську школу. Дуже багато напрацювань в медицині, які розпочаті, і неможливо зупинятись, тому що весь ефект буде обнулений. Згадали в Кабміні і про новостворений ринок електроенергії. Приватні підприємці жаліються, мовляв, вартість останнім часом зросла. Та в уряді запевняють, ситуацію врегулюють, адже ринкову ціну на електроенергію знижено. Полегшить життя підприємцям і заплановане реформування податкової та митної служб. У Міністерстві фінансів очікують, що документ дасть змогу усунути недоліки в системі адміністрування податків та митного оформлення.
Лариса Зубенко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Попрощалася Тереза Мей, а 55-м прем'єр-міністром Великої Британії став колишній мер Лондона Борис Джонсон. Він вже виступив із першим зверненням на головній посаді країни. Як проводжали його попередницю, бачила Світлана Чернецька. Це останні години Терези Мей на посаді прем'єр-міністра. Вже зовсім скоро вона віддасть ключі від цього будинку наступникові. Борису Джонсону перейде не лише офіс голови уряду на Даунінг-стрит-10, а й квартира на другому поверсі, заміська резиденція Чекерс і прем'єрська машина, модифікований Ягуар. Сьогодні багато чого Тереза Мей зробить востаннє. І це востаннє вона виступає перед парламентом і відповідає на запитання депутатів. Їй є чим похвалитися. Чимало досягнень за останні 3 роки, особливо у царині соціальної політики. Утім, вона назавжди залишиться прем'єркою, яка не впоралася з головним завданням – не довела до кінця Брекзит. Відхід від справ пані Мей є значною подією ще й тому, що ми отримуємо 55-го прем'єр-міністра. Вона лише друга жінка в історії, яка обіймала цю посаду. Навіть найзатятіші критики мають віддати належне її принциповості, відданості служінню цій країні та її громадянам. Зі сльозами на очах та під оплески присутніх прем'єрка покидає парламент. Утім, сюди вона повернеться дуже скоро, щоправда, уже просто депутаткою. Далі за розкладом останній обід на терасі резиденції прем'єра і прощання з працівниками Даунінг-стрит-10. Опісля – остання нагода звернутися до нації з цього історичного місця. Бути прем'єр-міністром Великої Британії – це найбільша честь. Величезну відповідальність затмарює неймовірна можливість служити своїй країні. Але нічого не досягти наодинці. І в час, коли я покидаю Даунінг-стрит, моїми останніми словами буде щира подяка. Одразу після прощального виступу Мей їде на авдієнцію до її величності із заявою про відставку. Це останнє чаювання з королевою. Одразу за Мей Єлизавета ІІ приймає ще одного гостя – Борис Джонсон, запрошений на церемонію під назвою «Цілування рук». Після неї країна отримує нового прем'єр-міністра. І той займає ще гарячу трибуну для виступів на порозі Даунінг-стріт-10. Попри всі зусилля моєї попередниці, очевидно, що і вдома, і за кордоном є песимісти, які вважають, що після 3 років невизначеності ця країна стала заручницею домовленостей 2016 року. Але я запевняю, люди, які зробили ставку не на користь Великої Британії, залишаться ні з чим. Тому що ми відновимо віру в нашу демократію і виконаємо обіцянку, яку неодноразово давав парламент. Вийдемо з ЄС 31 жовтня. Без жодних «але». І до роботи. Насамперед Борис Джонсон має сформувати новий уряд. Перші призначення у ці високі кабінети на Вайтголі варто очікувати ще до кінця дня. Відомо, що новий прем'єр хоче кабмін, який відображатиме сучасну Британію. Тож на міністерських посадах варто очікувати більше представників етнічних меншин та більше жінок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Нові призначення і у Сполучених Штатах. Там Марк Еспер обійняв посаду голови Пентагону. Його кандидатуру підтримали 90 сенаторів, лише 8 висловилися проти. Пост міністра оборони США був вакантним із січня після відставки Джеймса Меттіса. Він залишив посаду через розбіжності у поглядах із Дональдом Трампом. Тоді очільник Білого Дому саме вирішив вивести із Сирії американські війська. До червня виконувачем обов'язків міністра оборони був Патрік Шанахан. Він не зміг і надалі очолювати оборонне відомство через сімейні обставини. Новий міністр оборони тепер і у Німеччині. Через це депутати терміново повернулися із відпустки. У Берліні відбулося засідання, під час якого очільниця Міноборони склала присягу. Хто головуватиме у Бундесвері і що тепер може змінитися, дізнавалася Тетяна Логунова.
Щоб провести це засідання, під сесійну залу довелося переобладнати фоє однієї з парламентських будівель. У приміщенні, де зазвичай засідають депутати, зараз ремонт, там міняють килимове покриття. На день із відпусток відкликали всіх парламентаріїв, а їх у Німеччині понад 700. І все це заради короткого засідання. 90 секунд присяги Аннегрет Крамп-Каренбауер і години запитань до нового міністра. Із курортів до Берліна, звісно, повернулися не всі депутати, але візуально зала була повною. Тим, хто не встиг або просто вирішив прогуляти, доведеться сплатити штраф. З коштів, які парламентарії отримують на транспортні витрати і утримання бюро, фінансова служба Бундестагу вирахує близько 200 євро. Журналісти тим часом намагаються підрахувати, скільки коштувало це позачергове засідання платникам податків. Адже дорогу до Берліна і назад у відпустку парламентаріям оплачує держава. І запитують політиків, чи не можна було почекати з присягою до вересня. У Конституції зазначено, що міністр повинен скласти присягу, а в разі, коли йдеться про міністра оборони, який або яка повинна мати повноваження віддавати накази, це потрібно зробити якомога швидше. До того ж, не кожен депутат повертався з віддалених островів. Багато хто у відпустці був, на окрузі або взагалі залишився в Берліні. Та хоч би там що, від сьогодні в Німеччині новий міністр оборони. Бундесвером керуватиме колишня прем'єрка землі Саар і чинна голова Християнсько-демократичного союзу. Протеже канцлера Меркель і її можлива наступниця на посаді голови уряду Аннегрет Крамп-Каренбауер. Німеччина – надійний союзник, який готовий брати на себе справедливу частину спільних обов'язків. Так буде і надалі, тому я підтримую мету німецького уряду – витрачати на оборону 2% ВВП, як раніше домовилися партнери по НАТО. І хочу наголосити, тут не йдеться про бажання інших країн або про озброєння. Йдеться виключно про техніку і персонал, про німецькі збройні сили. Відомство, яке дісталося Крамп-Каренбауер, не з простих. Військові постійно скаржаться на брак фінансування, несправну і застарілу техніку. Експерти дорікають, що міністерство викидає гроші на вітер, укладаючи невиправдано дорогі контракти зі сторонніми консультаційними фірмами. Тож, можливо, Ангела Меркель вирішила перевірити свою протеже, яка найімовірніше поведе християнських демократів на наступні парламентські вибори, і подивитися, чи впорається. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Не може впоратися із ремонтом доріг влада на Прикарпатті. 12 мостів і всі аварійні. Дороги не ремонтували вже півстоліття. Жителі села погрожують масовими протестами, якщо влада негайно не візьметься за реконструкцію. Чи є шанси, дізнавалася Жанна Дучак. Це все обірвало. Підпірна стіна цього мосту завалилася повністю. Було її там, от вона стоїть вже весь. Селяни розказують, місто обвалився після останніх проливних дощів. Триметрове провалля дорожники засипали глиною та дровами і рух відновили. Аварійною переправою тепер курсують навіть рейсові автобуси, бо іншого доїзду в село немає. А вона засипали це глину, кидали потоків і засипали глину. Оце все зробили, що зробили на даний час. Тимчасово, типу, щоб ми їхали. Центральна дорога доїзду Космача. Тому що немає інакшого у нас доїзду. Ще є через Пістень, але там також скала така, що вона теж з нинішнього до завтра так само завалиться. Люди бояться нової зливи, адже всі 12 мостів в селі аварійні. Деякі підперті ось такими прогнилими дерев'яними балками. Це люди своїми силами зробили. Навіть людей не просто було весілля і не можна було нічого довести. Це вже не можна назвати деревом, це вже перегнило дерево, бачите? Воно вже гниле. Воно вже зараз скільки ще може місяць, може друге, може тут якась машина впаде з моста. От так воно виглядає ситуація. Не в кращому стані і дорожнє полотно. Востаннє асфальт тут стелили у 50-х роках. 30 кілометрів до центральної траси горянам доводиться долати по кілька годин. Вірте, бо ні, що ходова б'ється так, що цей зими три рісорі вломили. Заміна рісорі – це десь 3 тисячі гривень. Обходиться. А колеса то... Та чи не найскладніше працівникам швидкої? Кажуть, такими дорогами довести до лікарні хворого чи породіллю неможливо. Траплялися смертельні випадки. От везла я жінку з родами, у родах. На ямі як гримнуло, все, дитина народилася. Якщо в нас є серйозна травма, у нас є наявність наркотичних знеболюючих, вони просто... Просто не гік. Ви собі можете уявити, що я людині можу вколоти морфій, і людина так кричить, що просто після того больовий шок наступає.
Дорога і мости на балансі обласного департаменту будівництва. Грошей полагодити їх самотужки громада не має, запевняє голова. Бюджет ОТГ – 53 мільйони гривень. Цього не вистачає навіть на комунальні дороги, яких у Космачі аж 157 кілометрів. Капітальний же ремонт обласної траси коштуватиме щонайменше 200 мільйонів. Були ми у Києві з цими дорогами, були у Франківську, всюди написали, всі документи ми маємо, відповідь одна. Нема грошей, якщо це не зроблять, то я не знаю, або люди мене тут уб'ють, або будуть туди йти щось робити, то вже якісь перевороти. Це терпіти далі просто неможливо. На дорожні потреби області цього року виділили всього 350 мільйонів гривень. Із цієї суми на Космач не передбачено ні копійки. Тим часом горяни кажуть, якщо аварійні ділянки не відремонтують, готові до масових протестів. Жанна Дучек, знову Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На яких атракціонах в Україні кататися небезпечно і скільки коштує відкрити несправну карусель? Ексклюзивне розслідування подробиць після реклами. Приходьте завтра. Державне бюро розслідувань не змогло провести допит Петра Порошенка сьогодні. Ексгарант проходить, я нагадаю, свідком у кримінальному провадженні щодо можливого ухилення від сплати податків, відмивання злочинних доходів від купівлі продажу заводу «Кузня» на Рибальському. Про це повідомив директор ДБР Роман Труба. У соцмережі він написав, що колишній президент неочікувано відвідав відомства із проханням допитати його сьогодні, а не 25 липня, як заплановано. Мовляв, збирається у відпустку. ДБР у зверненні відмовило і запропонувало прийти завтра. А вже сьогодні почалися обшуки в офісі корпорації «Богдан Моторс». У Києві слідчі дії проводять працівники НАБУ у рамках так званої справи «Укрексімбанку». Цю інформацію підтвердили в антикорупційному бюро. Кажуть, перевірка відбувається за фактом ймовірного зловживання службовим становищем. У корпорації обшуки назвали політично вмотивованими. Холодна вода для населення подорожчає на 15%. Про це розповів представник президента в уряді Андрій Герус. Водоканали підвищують тарифи через здорожчання електроенергії для промисловості на 30% після запуску ринку електроенергії. За словами Геруса, цьому можна запобігти або спеціальною постановою Кабміну, або рішенням «Укренерго» та Нацкомісії. Новий онкоцентр будують у Харкові. Тут у місті та області на онкологічному обліку перебувають понад 70 тисяч людей. Як новий проєкт допоможе харків'янам, дізнавалися наші кореспонденти. На будмайданчику кипить робота. Перша черга будівництва йде повним ходом. Робітники облаштовують інженерні мережі та готуються рити котлован для фундаменту. Площа майбутнього лікувально-діагностичного центру понад 20 тисяч квадратних метрів. Загалом на більше ніж півтисячі ліжкомісць. Це приміщення, состоящее из трех частей, из трех секций, центральная часть, которая является ядром всего комплекса. То есть это лифты, это приемное отделение, это ресепшн. На четвертом этаже у нас оперблок, реанимация. Первая очередь по плану строительства у нас рассчитана на 13 месяцев. Зведення нового центру розбили на кілька черг. Лікувально-діагностичний корпус – перший у переліку. Другим планують побудувати відділення променевої терапії. Потім відновлять наявний хірургічний корпус. Завершальним етапом стане благоустрій території. Буде 8 абсолютно нових операційних, в часті з яких предполагається применення гібридних технологій, використання мініінвазивних методів лікування, коли операція проводиться безкровно, з мінімальним розрізом або взагалі без розрізу. Ті умови, собственно говоря, які будуть, вони дозволять поетапно, по шагам пройти все це лікування і достигнути, в общем-то, тих результатів, які маються на сьогоднішній момент в Європі, в Сполучених Штатах Америки і в Азії. І унікальність цього центру состоїть, собственно говоря, в тому, що в одному місці сконцентрировано вот такое оборудование. Уникальность в оборудовании, уникальность в медперсонале, который готовится ежедневно, который проходит стажировки, который уже применяет эти технологии и мультидисциплинарный подход. И, конечно же, третья составляющая – это условия, чтобы общая обстановка, она была очень благоприятна і ні в якому випадку не визивала у нього якихось отрицательних емоцій. Під час будівництва нового медичного комплексу не припинятиметься й підтримка наявного онкоцентру. Нещодавно тут запрацював оновлений операційний блок. На сьогоднішній момент ми маємо операційний блок, состоящий із 5 операційних, які отремонтовані абсолютно з нуля, які мають все необхідне обладнання, починаючи від
самых современных операционных столов, операционных ламп, системы подогрева пациента, что имеет очень большое значение при длительных оперативных вмешательствах, инструментарий банальных инструментов, электрооборудование, которое позволяет выполнять оперативные вмешательства бескровно уже сегодня. Сьогодні проінспектувати перебіг будівництва приїхала голова Харківської облдержадміністрації. Условия, в которых сегодня находится центр онкологии, не выдерживает никакой критики. Уже давно помещения пришли в негодность, поэтому принято принципиальное решение. Строительство нового онкологического комплекса, который будет построен по самым современным технологиям, с учетом новых стандартов, обеспечен новым оборудованием, как для лечения, так и для диагностики. Финансирование заложено из областного бюджета. Будем обращаться в вновь сформированное правительство для того, чтобы финансирование получить из государственных источников, щоб швидше можна було закінчити цей великий об'єкт. Щороку в цьому центрі зможуть надавати допомогу десяткам тисяч пацієнтів не лише з Харківської області, а й з усієї України. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Смертельні каруселі. У Україні почастішали трагічні випадки. Чому такі розваги стають небезпечними і хто може виправити цю ситуацію, дізнавалися мої колеги. Зараз вже знімаю. Обріжеш собі? Чекай! Це остання хвилина життя Назара. Він зірвався з канатної переправи над 25-метровою прірвою. На очах у матері та коханої дівчини. Трагедія сталася в курортному селищі Ворохта. Юнаку не дали навіть захисного шолому. Зі спорядження – лише саморобний пояс та заіржавілі сталеві канати. Пізніше стало відомо – атракціон працював без жодних дозволів. Дніпро. Колесо огляду у парку. Встановлене ще у 50-х роках. В одній із кабін, в якій були люди, відпало дно. Вже втретє. До поламаних кабінок відвідувачів не пускають, але й атракціон не зачиняють. На щастя, досі обходилось без жертв, тож директор жодної небезпеки не бачить. У нас дозвіл, у нас технічне свідчення, у нас паспорт. Ребята, ми, наші діти катаються на цей атракціон. Нам не вигідно, щоб щось плохого. А це Яремче, водоспад «Пробій». Поруч кілька атракціонів підвищеної небезпеки. Дозвільних документів немає. Щось я там присаду маю. Ну, от, наприклад, от сертифікат відповідності. Бачите, от така штучка. Можна глянути? Дочка, це старий. У міській раді кажуть, цей підприємець працює нелегально вже більше, ніж 6 років. У 2012 році вони ще зверталися. Їм був наданий дозвіл на встановлення один рік. Більше до міської ради вони не зверталися. Перевірками атракціонів мало б займатися Державне управління праці, але ревізії бувають вкрай рідко – раз у 3-4 роки. Та й ті – лише планові. Тобто підприємців попереджають заздалегідь. Більше того, навіть якщо фахівці знайдуть якісь порушення, припинити роботу атракціону не можуть. Нам закон забороняє. Ми можемо запропонувати суб'єкту господарювання зупинити експлуатацію атракціону. От. І після цього ми направляємо цей акт до суду, позовна заява, суд, і тоді суд приймає рішення про заборону чи не заборону. Правила гри спробували поміняти у столиці. Цьогоріч дати лад київським атракціонам мало б комунальне підприємство «Міський магазин». У КП власникам атракціонів запропонували виборювати місце на аукціоні. Ми виставляємо фактично на торги і кажемо всім підприємцям, які хочуть займатися цим бізнесом, будь ласка, приходьте, приймайте участь. Та київським підприємцям нові правила не сподобалися. Кажуть, це нове поле для корупції. Раніше вони купували річну ліцензію на роботу в КП «Благоустрій» за 32 тисячі гривень. Тепер ціна вища і працювати можна лише півроку. Міський магазин перепродає мені моє місце. За 150 тисяч мені продають, да, контрольну карточку. Тепер ситуація з безпекою атракціонів може навіть погіршитися, лякають підприємці. Ну, в зв'язку з тим, що дорожало так лот, да, качество атракціонів ніхто не буде обновляти за такі гроші, тому що це не рентабельно. Ми знайшли оголошення про продаж старих атракціонів і під виглядом підприємців розпитали власників про бізнес-перспективи. Чи є проблемою у каруселі відсутність сертифікатів? Які проблеми встановлюються сьогодні? Ну, це ж вам не продукти питання. Якої сроковності? Нету там нічого такого. Перевірок у столиці, як і в інших регіонах, ніхто не проводить.
никто их не проверяет. Это уже остается, ну, предприниматель, на совести предприниматель. До речі, в Дніпрі понівечене колесо нарешті прибрали, а з ним і півсотні атракціонів у парку. З їхнім власником чиновники розірвали договір та написали заяву до прокуратури. Суд над власником канатної переправи у Ворохті, на якій загинув Назар, нарешті завершився. Ви як полегкі? Завага покинула? А тут раз тягнув тулин. Та винуватець уникнув покарання, бо в нього на утриманні дитина. Артем Антоненко, Фируза Бигматова, Жанна Дучак, Олена Миндалюк. Подробиці, телеканал Інтер. Ізраїльська авіація скинула бомби на територію Іраку, знищену базу бойовиків. По яких цілях готують наступні удари, дізнаємося від Антона Готліба. Уперше за довгі роки Ізраїль завдав удару не по сусідній Сирії, а що називається, через країну. Знищено базу руху Хезболла в Іраку. Там, за даними розвідки, зберігалися тактичні ракети, здатні досягти території Ізраїлю. Убито 12 високопоставлених бойовиків. Ізраїльська влада, як зазвичай, удар не коментує. Мовляв, і так усе зрозуміло. Напередодні прем'єр відвідував авіабазу, де дислокуються новітні F-35, і натякнув, готові вразити будь-які цілі. Мене приголомшив візит до цієї авіабази. Я оглянув усі наші системи озброєння і літаки, зокрема F-35 «Адір», що стоїть за моєю спиною. Іран нещодавно погрожував знищити Ізраїль. І мусить запам'ятати, ці літаки здатні досягти будь-якої точки Близького Сходу, в тому числі Ірану і вже точно Сирії. Саме після цього виступу військово-повітряні сили одразу завдали удару по території Сирії. У районі населеного пункту Тель-Ахара у прикордонній провінції Дераа. Бомбили позиції сирійської армії та, як стверджують у владі, іранських формувань. Сирійська ППО відкрила вогонь, але минулося без жертв. Зараз наш кореспондент у Тель-Ахара повідомляє про наліт ізраїльських літаків. Обстановка на Близькому Сході і так напружена. Іранські військові захопили британський танкер. Лондон відправляє у регіон військові кораблі і морську піхоту. Тим часом Білий Дім пропонує своє вирішення палестино-ізраїльської проблеми. Проект угоди, який розробили у Вашингтоні, передбачає величезні інвестиції у Близький Схід, але тільки якщо сторони дотримуватимуться умов Білого Дому. Багато хто волів би виступити проти того, що вони зазвичай називають незаконною окупацією, а потім конструктивно брати участь у суперечках, які характеризують конфлікт сьогодні. Це непродуктивний діалог. Спір за територію – це питання, яке може бути вирішене тільки прямими переговорами між сторонами. І я зосереджений на тому, як повернути ці сторони за стіл переговорів. Утім, поки що повернутися за стіл переговорів не виходить, навіть попри багатомільярдні обіцянки. Обидві сторони висувають свідомо нереальні умови, розраховуючи таким чином зірвати угоду. Як від негоди потерпають жителі американського штату Масачусетс? Хто змусив німецьких туристів заплатити 1000 євро за каву у Венеції? І через що знову посварилися Бред Піт та Анджеліна Джолі? Про це та інше в нашому огляді. 50 тисяч жителів штату Масачусетс залишилося без світла через потужний торнадо. Вітер повалив дерева та пошкодив лінії електропередачі. З одного з мотелів зірвало покрівлю. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Торнадо такої сили в Масачусетсі трапляється нечасто. Цей випадок – четвертий зафіксований у цьому штаті. Бен Аффлек і Мет Деймон стануть дуелянтами у новій стрічці Рідлі Скотта. Фільм «Остання дуель» зніматимуть за одноіменною книжкою Еріка Ягера. Дія відбуватиметься в середньовічній Франції. Аффлек і Деймон, найкращі друзі поза екраном, зіграють найкращих друзів, яким, однак, доведеться схрестити шпаги через жінку. Окрім акторської, це буде також їхня спільна сценарна робота. Перша з часів розумника Віла Гантінга 97-го року. Тоді вони отримали Оскара. Кава майже за 1000 євро. Саме стільки були змушені заплатити за свої посиденьки двоє туристів у Венеції. Німців оштрафували за те, що вони вирішили власноруч приготувати напій поблизу історичного мосту Ріальто, однієї з визначних пам'яток міста. Про порушення в поліцію поскаржилися перехожі. Після сплати штрафу туристів змусили покинути місто каналів. У Середземному морі на південному узбережжі Франції знайшли підводний човен «Мінерва». Він зник із радарів понад півстоліття тому. Судно виявили на глибині понад 2000 метрів. Усі попередні спроби знайти човен були безуспішними. Цю пошукову операцію організували на прохання родин моряків. Причина загибелі субмарини досі невідома.
Зіркові чвари. Анджеліна Джолі намагається відсудити у Бреда Піта замок Мірваль у Франції. Згідно з угодою, яку колишнє подружжя уклало після розлучення, маєток мав залишатися у спільній власності. Проте Джолі передумала. Тепер хоче бути єдиною власницею помістя. Бреду Піту це загрожує величезними фінансовими збитками. Адже на території садиби розташовані виноградники, завдяки яким актор налагодив виробництво рожевого вина. Фінансові збитки можуть загрожувати і водіям маршруток у Запоріжжі. Там запровадили штраф за музику. Що буде, коли не зважати та увімкнути пісні на повну, знає Сергій Бордюжа. Хто платить, той не замовляє музики. Відсьогодні за гучні пісні в запорізьких маршрутках водіям доведеться платити штраф – 500 гривень. Так постановили в міськраді. Чиновники пояснюють, саме музика – причина багатьох конфліктів між водіями і пасажирами. Вона не повинна бути, вона не йде. Вона, по-перше, відволікає водіїв. Він повинен займатися виключно своїми обов'язками – це керування транспортним засобом, безпечним керуванням, в першу чергу. Та водії кажуть, без музики в дорозі немає життя. Ну, слухати музику в тишині, їхати не дуже. Скучно, як-то. І людям приємно, пасажирам, коли музика грає. Вимкнути приймачі не єдине, до чого зобов'язали перевізників чиновники. Тепер обов'язок водія також мати охайний вигляд. Ну не в шортах точно, і не в трусах. І в майки. Маршрутчикам таке нововведення не до вподоби. Якщо буде сильно жарко, плюс 40, то я галстук не одену. Та городяни чиновників підтримують. Повинна бути якась уніформа, щоб видно було, це водитель. Це чоловік, який несе відповідальність за людей, яких він везе. Є не дуже приємні запахи від водителів. Як би хотілося, щоб... Вид був приємний. А ось перевізники вважають, нововведення можуть тільки нашкодити. Водіїв і так бракує. Роз'їхалися за кордон. А тут ще й певні утиски. Ну, учитывая, який состав контингент водителей залишився, це, звісно, тяжело в життя превратити. Беседувати, звісно, будемо, але як мужчину можна 50 років починати воспитувати? Із новими правилами роботи на маршрутах водіїв ознайомлять уже найближчими днями. А ще зобов'яжуть оголошувати зупинки. Андрій Хоменко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.